Більше 25 років існує спортивний клуб імені Токара. Тут тренуються до змагань чемпіони національного та світового рівнів. В даний момент ми готуємося U20, молодіж, це юнаки до 20 років, які прийшли від верхової змагання до чемпіонату світу. У нас в цьому році є призер чемпіонату Європи Тимур Іван. Він на чемпіонаті Європи завоював третє місце. Це являлось теж відборочною медаллю на чемпіонат світу. Триразовий чемпіон України. Тепер виграв відбіркові змагання до чемпіонату світу, що проходили в Тернополі. Тепер триває підготовка до чемпіонату світу, який пройде у Варшаві з 14 по 20 серпня. Чуть-чуть канікули з вересня вже у нас стартують змагання, чемпіонати області, чемпіонати України по всім віковим групам. Діток у нас багато, маленьких. Тренування в спортсменів проходить інтенсивно. Для досягнення хороших результатів борці повинні бути витривалими, наполегливими, відповідальними. Не тільки активно тренуватися, а й дотримуватися режиму сну та правильно харчуватися. Учимо дітей і харчування. Дуже багато роботи проводимо з батьками, прежде всього з батьками. Тому що дитячий спорт – це прежде всього батьки. 90% від них залежить, який буде дитина. Наша задача – убедити дитину, що він хоче, що він повинен. Тому що я вважаю, що кожен дитина, поки він займається, поки він вчиться в школі, він має займатися спортом, не важливо, яким спортом. Спортсмен і чоловік має розвиватися, прежде всього, гармонійно. Здоровий образ життя – це сон, це треба от 11 вже лягати спати і харчування. Все там, далі вже як тренуєшся. Життя спортсменів нелегке, адже часто замість речей, які здаються звичними, до прикладу, прогулянки з друзями, комп'ютерні ігри тощо, майбутні чемпіони повинні робити вибір у бік спорту. Головне, щоб це рішення було щирим та за власним бажанням. Щоб займалися тим, чим треба, спортом, а не іграми, телефони і всякої такої, зараз багато діточок теж займаються, всі телефони, всі не хочуть працювати багато. Направити дітей в нужне русло. Як сказав перед цим наш тренер, що прежде всього наша задача, щоб дитина не йшов в сторону. Це ви, як батьки, хто має дітей, розумієте, що таке, що вулиця затягує. Ростим дітей, щоб вони були сознательними, виховані, крепкими, красивими, щоб дійсно це була достойна нація нашої країни. Все-таки ми Україна. Ви повинні казати, що ми Україна, ми сильна нація. Вихованці клубу з греко-римської боротьби на власному прикладі доводять, що наполегливі тренування, дисципліна та розумний підхід до спорту дають можливість досягнути високих результатів і стати чемпіоном. Наразі літній час юнаки використовують з користю і вже готуються до майбутніх чемпіонатів, адже здобути першість – найкраща мотивація для спортсменів.